У класі безпеки діти переглядають навчальні відео. Після відповідають на запитання вчителя. Представник поліції, ось, будь ласка, твоя зона, розкажи нам, що там. Ми можемо чіпати предмети, наприклад, міну. Так. А ще, коли телефонуємо в поліцію? 101. А коли телефонуємо в поліцію, то 102 ми можемо. Коли телефонувати треба? Коли щось більш небезпечне. Так, коли хтось щось украв, так? Коли і що так случилось? Правильно, коли розбійник. Другокласники Гліб та Вероніка вже знають, як викликати поліцію та інші правила безпеки. Вони тушать пожари, що не треба чіпати всякі речі. Якщо ти їх не бачив, не знаєш. Тому що, якщо ти їх чіпнеш, і воно зарвется, ти відлетиш, ти можеш себе зламати позвоночок, коліна або руку, або навіть шею. Щось упало на голову, і твоя голова не розбилась. Я вивчила те, що не треба торкатися мін. Якщо ти побачиш десь міни, то треба зателефонувати 101 або 112. Якщо світить жовтий, треба приготуватися. А якщо світить червоний, то тоді треба ждати. Вчитель захисту України Геннадій говорить, основна мета – навчити дітей основам безпеки, життєдіяльності та цивільного захисту. Миколаїв, який знаходиться у фронтовій зоні, прифронтовій зоні, багато місць, які зараз заміновані, десь не вибухнули, ще якісь там міни, снаряди, ну, деякісь вибухові пристрої. Тому діти повинні знати, як їм поводити себе під час знаходження десь в якійсь там місцевості, ну, не знайомої, але й знайомої. Якщо побачили якісь там предмети, підозріли, ну, різні, як їм потрібно діяти. У класі облаштували локації з необхідними речами та приладдям для кращого засвоєння матеріалу. Директорка закладу Юлія Мельниченко каже, для школярів важливо, щоб їм саме в ігровій формі подавали інформацію. Їм дуже цікаво працювати, наприклад, з наліпками. Вони бачать цю наліпку, вони її можуть розподілити, що безпечно, що небезпечно, і тим самим вони це все практикують. На практиці вони дізнаються, що можна, що не можна робити. Костюми, так, це нам рятувальники надавали, дещо батьки нам теж допомагають дуже, щось вчителі приносять. Тому ось так от поступово-поступово ми наповнюємо і надалі плануємо наповнювати нашу кімнату. Заняття тричі на тиждень проводять представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Клас безпеки рекомендовано створювати відповідно до цих вимог. Він повинен складатися з 5 основних зон. Це ігрова зона, зона мінної безпеки, домедичної допомоги, зона пожежної безпеки, медицини. Та також можливо їх цей клас доповнювати іншими зонами. Здебільшого дітям дуже подобається, тому що це нове, дуже цікаво їм потрогати, прийняти участь, приміряти там одяг. За словами Олександра Русовського, в Миколаївській області працює 4 класи безпеки. Один на території Первомайського району, другий в управлінні ДСНС, третій в приватному шкільному закладі та четвертий у Вознесенському районі. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.